Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу стартує художньо-театральний проєкт «Крим». Сьогодні до нас завітали розповісти про цей проєкт його автори, автор проєкту та художник Сергій Бурбело і режисер театру «Герць» Данило Слюсар. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Пане Сергію, одразу хочу звернутися до вас. Як мені відомо, тему Криму взагалі у вашій творчості ви торкаєтесь її не вперше, вона є дійсно дуже болючою для багатьох українців, для тих, хто знає історію нашого народу. Розкажіть про ваше особисте ставлення до цієї теми і чим вона чіпляє особисто вас. Та особисто мене, як і кожного, я думаю, свідомого українця, чіпляє те, що зараз немає. Да? Ну, як іде окупація, да, значної частини нашої країни, і це неправильно, і треба постійно про це нагадувати, боротися за це, щоб врешті-решт повернути Крим і частину окупованої Донецької та Луганської областей. Пане Данила, чому ви вирішили приєднатися до висвітлення тематики Криму? Перш за все, тому що живопис Сергія, він є неймовірно відчутним мені як на рівні митців, так? Він промовляє до мене кількома аспектами, які чітко поцілюють у найважливіші теми, які цікавлять так само, як і зазначив Сергій, мене як особистість громадянина і, як я вище зазначив, митця. Це дуже важливо, коли живопис перестає бути в певній точці просто живописом чи просто картинами. Полотна Сергія і відтак наш проєкт – це кілька, це багатошарова тканина, це кілька аспектове дійство, аспект політичний. Але це не на першому місці, хоча я його назвав на першому, очевидно, з яких причин. На першому все-таки аспект естетичний, тому що полотна мого друга і колеги, це більше, ніж просто живопис чи пейзажі. Це набагато глибше, як я зазначив на виставці, ви це зможете побачити, навіть набагато глибше, ніж саме море. Тобто аспект естетичний, соціальний, тобто політичний, і аспект художньо-драматичний, тому що Сергій є також художником драматичним. В його полотнах є неймовірна концентрація драматизму, що і врешті-решт не могло нас не з'єднати в якійсь з точок, тому що драматичність – це є сутність театру, а Сергій – художник театральний певною мірою. Ну, от, до речі, хотіла запитати якраз поєднання мистецтва живопису, поєднання театрального мистецтва. Чому саме такий симбіоз? Ну, виставка вже не перший раз, да, проходить в нашому місті і в інших містах проходила України. Але кожен раз вона доповнювалася якимись новими полотнами. Тому якщо хтось думає, що він прийде і побачить щось старе, ні, абсолютно, це будуть нові роботи цього року, тому що всі старі зараз трошки застрягли у нас в Берліні, там мала бути виставка якраз теж за підтримки посольства України. Ну, через коронавірус, да, вона не відбулася і досі ще от ми чекаємо, поки у них відкриються всі галереї і музеї, там, де можна буде це презентувати. Тому на цій виставці будуть абсолютно всі нові роботи. І до вашого питання, просто в якийсь момент, да, ми давно дружимо з Данилом, з театром «Герць», народилась така ідея це все поєднати. Да? Тобто мій проєкт і їх бачення цього проєкту, і це вийшло насправді дуже. Це неймовірно, це треба бачити, і воно скільки ми вже, три рази, да? Презентували так, це, так. І з кожним разом теж воно стає ще краще, ще глибше, ще насиченіше, тому обов'язково так. Треба завітати. Я під'єднуюсь до вас в цьому моменті, що найсмачніше відчуття, коли ти розумієш, що от сьогодні у тебе найліпше, сьогодні найсоковитіше і найкраще, що ти можеш зробити. І це відчуття тебе переслідує з кожною нашою творчістю. Тобто,
А назад дивишся і думаєш, що сьогодні все-таки ще краще. Хоча тоді, там, коли ти був тоді назад, ти так не думав. Оце теж це правильний вайб для співтворчості, я би так сказав. Я розумію, що глядач має прийти і все побачити власними очима, і все ж таки, якщо можна, що це буде для тих, хто ні разу ще не відвідував цю виставку, не відвідував цей проєкт, що побачить глядач? Дозвольте мені, Сергію, сказати, тому що цей проєкт так само відрізняється від наших інших такою певною ґрунтовністю навіть, тому що ми пробували просто спектакль «Один вечір Криму» з полотнами Сергія. Було відкриття виставки персональної художника, яке ми відкривали своїм музичним дійством, але саме сьогодні у нього є певна, у цього проєкту «Герці, Бурбело, Кірім» є певна завершеність і довершеність. Тому що ми відкриваємо 18 травня у день депортації кримсько-татарського народу дійством «Кірім» музично-театральною постановкою і закриваємо його наприкінці вже експозиції 8 червня, закриваємо так само його театральним дійством, але геть інакшим. Тобто за час перебування виставки простір має змінитися, і коли глядачі з відкриття прийдуть на закриття, вони побачать певні зміни в самому дійстві, тобто що відбулося. До чого я? Театр ніби обрамляє картини, він ніби їх на п'єдестал возводить, він надає їм ще яскравішого звучання. Опріч того, що полотна Бурбела і так промовляє до тебе своїм емоційною мовою, вони тебе виривають з повсякденності. Але театр це надає цьому звучанню ще більшої гучності, ще більшої яскравості. Плюс виставка буде доповнена відеопроєкцією, відеоесеєм, яким ми робили ще з Сергієм. Це його полотна, я як режисер інтегрував у відеотканину. Тобто це таке супермалесеньке кіно. Воно так само буде частиною експозиції. Є полотна, є відео, і ще буде у нас інсталяція. Я не можу все розкрити, вона буде, скажімо так, народжена в самому дійстві і залишиться це як театральний об'єкт. Він від акторів перейде потім у користування глядачів. Вони зможуть, ну, тобто об'єкт набуде там певної нових смислів. Ось. Дякую за відповідь. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, з приводу картин саме більш детально, що на них зображено, у якому, можливо, стилі ви їх створювали? Розкажіть, будь ласка. Протягом всього проєкту я зображував місцевість, да, Криму з безпосередніми назвами, топонімами, тобто на тих мовах, на яких вони насправді звучать, щоб показати, що ніякого руського міра там немає абсолютно, ніколи не було і не має бути. Зараз трошки я відходжу в таку більш абстрактну, можливо, там серію, да, тобто там ще будуть роботи, які конкретно якась, може, пам'ятка там потрапляє, але інші вже поступово так переходять в такий більш абстрактний, більш, ну, абстракція, це, в принципі, якби це безкінечність, да, тобто там ваші враження, мої враження, вони десь переплітаються, переходять, але все одно дух от Криму, він залишається. Скажіть, були якісь, можливо, цікаві історії народження ваших робіт? Ну, от одна з останніх, якраз, можна сказати, що в мене Данило навіть надихнув на неї. У мене так були якісь думки такі з цього приводу, от, він висловив свої думки, у нас вони просто збіглись, і я намалював цю картину, вона буде остання якраз свіжа, і вона буде так і називатися «Герць ікс Бурбело». А ще є цікава історія, що я в якийсь момент був присутній при моменті виявлення на полотні таких цікавих силюетів. А якраз ми тоді були удвох з Сергієм в його майстерні. І мене Сергій питає: а ви бачите, ну, типу, то саме, що і я бачу? Я кажу: да, але ж я думав, ви це, ну, типу, це ви вже намалювали. Та ні, воно само.
І каже таке: але якщо воно само проявилося, треба йому допомогти народитися. І підкреслюючи певні контури, він виявив ще дуже цікаві елементи. Ця картина зараз в Берліні чекає нас. Взагалі, на яку б картину, можливо, я розумію, що не можна виокремити якусь одну, але завжди, коли до мене проходять автори виставки, я питаю, яку б картину особисто ви для себе виокремили і порадили глядачам вже на виставці звернути на неї таку більш пильну увагу, придивитися до неї? Я думаю, кожен для себе вибере. Я навіть не можу, може, Данило може. Да, я виокремлю. Одна з моїх найулюбленіших полотен. Вона прикрашає, як обкладинкою служить нашому відеосею Герці Борбело Кірім. І її власницею на сьогодні є Джамала. Як назва її, Сергію, нагадаєте? Кискулє. Кискулє. Це одна з найнеймовірніших картин своєю такою екзистенційним буттям. Ти просто розчиняєшся. Хоча й полотно невеличке. А ще мені подобається неймовірної теж величини полотно, яке буде якраз таки представлено з завтрашнього дня, з 18 травня, у галереї Флойд. Дякую за відповідь і хочу запитати, на вашу думку, взагалі, коли людина приходить на якусь виставку, на якийсь проєкт подивитися, її, скажімо так, митці, автори, вони хочуть, щоб у свідомості людини щось змінилося, щоб вона на щось звернула увагу. На вашу думку, після відвідування виставки, що зміниться у свідомості її відвідувачів? Сергій, ви будете відповідати? Можна я? Я почну. Ні, да, точно. Давайте не вставати на цю небезпечну зону. Це дуже небезпечна тема. Ми хочемо, щоб глядачі отримали задоволення, щоб вони насолодились просто своїм життям, буттям. Давайте не будемо улітати ось в ці хмари якихось філософських змін. Для чого? Мистецтво? Задля розваги. І все. Але в обгорці розваги і шоу ми можемо говорити на неймовірно серйозні, болючі і важливі теми, тому що це є глибина мистецтва. Але, перепрошую, якщо ми пірнемо в ці води і будемо такими серйозними митцями, для кого це? Театр – це only fun. І так і завжди було, так має бути. Треба відпочивати і естетично насолоджуватися тим, що ви бачите в театрі. Якщо, звісно, театр спроможний вам це дати. Дякую. Сергій, можливо, вам є що доповнити? Та куди ж, після Данила вже важко щось доповнити. І все ж таки, ну от якщо ми беремо саме от таку тематику, вона доволі, я розумію, правильно ви сказали, мистецтво створене для розваг, і все ж таки тематика така важка, вона серйозна. Просто той, хто якби хоче побачити, той побачить. Той, хто не хоче бачити і думає, що якби він цього і не побачить. Після кожної виставки, от скільки їх було, потім мені пишуть, люди зустрічають мене, розказують про свої якісь враження. Хтось каже, що він може там медитувати, да, там просто їх заспокоюють там ці картини, вони знаходяться як ніби в собі, да, як просто от хтось розуміє, дійсно підтримує, там пишуть. Так що ще раз, хто захоче, той побачить. І я би додав знову-таки на це, розкриємо цю відповідь вже максимально, що один з найголовніших питань, да, які ми ставимо цією виставкою, адже митці, художник, зокрема, режисер, в загальному плані митці, вони не дають відповідей, вони тільки ставлять питання. Так от, у виставці, вже попередніх проєктах Сергія і в цій, зокрема, буде присутній колючий дріт. І це найосновніший символ, незважаючи навіть на самі полотна, тому що сьогодні півострів від нас знаходиться за колючим дротом війни і окупації. І що найголовніше, за колючим дротом моралі. Художник уже кілька років, з початку війни Сергій ще жодного разу не був, очевидно, в Криму, і вже всі інші. І оці вже нові полотна 2015, 16, 17 року, вони тими цінні, що вони вже створені з пам'яті художника. А пам'ять має таку здатність розвіюватися, як той самий туман над морем. Тобто ці полотна набувають певної моральної цінності в тому плані, що це вже спогади, які переносяться на полотно, і це вже стає навіть, чому я й казав, що це більше, ніж пейзажі. Тому що це зафіксований, це спогад спогадів, як колись писав Стус. І от тут, чи взагалі доречно в такий стан комусь мандрувати
до Криму? Оце дуже важливе питання, яке ми так само ставимо своєю виставкою. Що ж, сподіваюся, глядачі обов'язково відвідають виставку і знайдуть відповіді на всі запитання, які ви поставили. Будь ласка, запитання, можливо, від наших журналістів. Прозвучало, коли йде? Так, ми наприкінці анонсуємо, так? Тоді я прошу вас анонсувати, коли виставка відкривається, скільки вона триватиме, як на неї потрапити. Будь ласка. 18 травня. Арт-простір, кав'ярня, галерея Флойд. Початок відкриття театрального дійства о 20:00 вечора. І виставка триватиме до 8 червня, включно з дійством закриттям. 8 червня, так само початок о 20:00. 18, 8, 20:00, у нас купа вісімок. Це не просто так. Там якась реєстрація, там... Є вхід вільний, абсолютно. Тобто безкоштовно? А вже ж так. А яка адреса? Січеславська набережна. Так, Січеславська набережна, там один Флойд, я думаю, не Дякую. Стане проблеми. Ближче до так, фестивального причалу. Що ж, дякую вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, тема важлива, цікава. Сподіваюся, наші глядачі відвідають виставку і, як я вже сказала, знайдуть відповіді на всі запитання, які ви для них підготували. Сьогодні говорили про те, що у Дніпрі до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу стартує художньо-театральний проєкт. Детальніше про нього нам розповідали його автори, художник Сергій Бурбело та режисер театру Герць Данило Слюсар. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!